Мати перебувала певний період, планувалася, до речі, вже на виписку і таке інше. Мати була з дитиною, ще рядом була друга жінка з дитиною. Він мати вийшла десь на 5 хвилин, кафетно, коли вернулася, то бачила, що таке немає. Відповідно, була попереджена відповідна служба, всі, які є. І було, проводяться відповідні заходи і таке інше. Скільки було там дітей в цьому положенні перинатальному центрі, ви знаєте, що є відповідні мотивні документи, де всі пологові стаціонари, реанімації, вони є доступні до відвідувачів, до родичів, до знайомих. Це відкриті заклади. І це є надзвичайно можливо. Це був вихідний день. На той час на зміні було дві дитячі медсестри, одна акушерка, молодший персонал, кафетниця, якої вже на той час на зміні не було, було до робочого часу. Всього було 11 породів, 11 немовлят на спільному перебуванні. На сьогодні, відповідно, в даному закладі проводиться службова перевірка департаменту охорони здоров'я міського комітету.